Створення коаліції сучасних літаків-винищувачів для України обговорили на черговому засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача. Президент Володимир Зеленський переконаний, що цей крок розширить оборонні можливості України, адже зробить систему протиповітряної оборони повноцінною. Саме сьогодні буде чергова вже 12-та зустріч у форматі «Рамштайн». Ключова тема – саме створення авіаційної коаліції для України. Перший же український F-16 стане одним із найсильніших сигналів від світу, що Росія через її ж агресію лише втрачатиме, буде слабшою, ставатиме ще більш ізольованою. Це буде сигнал, що російський терор програв. Ми підготуємо всю необхідну базу, щоб такий наш авіаційний перехід відбувся максимально швидко і ефективно. Наші воїни вже довели, що можуть оволодіти сучасною зброєю так результативно, як від нас навіть не очікували. І з літаками, я впевнений, буде так само успішно. 36 із 36 захисники українського неба знищили всі шахеди, які летіли бомбити Україну цієї ночі. За даним командування повітряних сил ЗСУ, ворог запустив ударні дрони з північного та південного напрямків. Ймовірно, росіяни мали на меті атакувати критичну інфраструктуру та військові об'єкти у західних регіонах. Утім, жоден безпілотник до цілі не долетів. Дрони «Камікадзе» летіли, зокрема, на столицю. Це вже 12-та повітряна атака на Київ за травень. За даними Київської міської військової адміністрації, українські сили протиповітряної оборони збили всі ударні безпілотники. Армія Кремля намагається досягнути своїх цілей, зокрема, виснажити нашу ППО «Дзузьки». Українські янголи неба не дали шансів агресору. Усі виявлені повітряні цілі, які рухалися в напрямку Києва, були знищені силами і засобами нашої протиповітряної оборони. Ударів по Києву не допущено. Півтисячі російських окупантів покрокували до пекла минулої доби. Їх успішно демілітаризували українські захисники. Загалом від початку повномасштабної війни армія РФ поменшила на 205 260 загарбників. Знищують наші воїни і військові потужності ворога. 3 танки та 8 бойових броньованих машин спопелили минулої доби. Крім того, замовкли 20 ворожих артилерійських систем. Захисники українського неба збили 36 російських дронів. Оптимізація від ЗСУ торкнулася і автопарку росіян, і ще 2 військових автомобілі та 4 машини спеціальної техніки ворога більше ніколи не поїдуть українськими дорогами. Ракету С-300 випустив ворог по селу Циркуни на Харківщині. Вона влучила у землю, пошкоджений приватний будинок, минулося без постраждалих. У Куп'янську пошкоджений дитсадок, 2 п'ятиповерхових житлових будинки та цивільна інфраструктура. Ударний безпілотник працював у селі Плоскому. Через це пошкоджений приватний будинок, школа, знищені 2 господарчі споруди і сільгосптехніка. Пожежа палала на території складських приміщень у селі Кучервівка, там побитий деревообробний цех. У селі Одноробівка авіабомба влучила в об'єкт цивільної інфраструктури, а у Вовчанську пошкоджений дитячий садок і 3 житлових приватних будинки. Вороже залізяче забрало життя мирного жителя Донецької області. Ще 6 людей поранені. Як повідомляє військова адміністрація, по Кураховому московити вдарили із артилерії та реактивних ураганів. Влучили по території кількох підприємств. Десятки осель понівечили на Горлівському та Лисичанському напрямках. У турецькій громаді російські снаряди понівечили інфраструктурний об'єкт у Званівці – школу. Він здатен долати сотню кілометрів та нести до 5 кілограмів навантаження. Конструктори-добровольці батальйону оперативного реагування «Луцьк» розробили власний багатофункціональний безпілотник. Уже виготовили кілька таких літальних апаратів і навіть випробували їх у різних умовах. Чи залишилися задоволені результатом – дивіться далі. Добровольці батальйону оперативного реагування «Луцьк» привезли безпілотник на одну з тренувальних баз. На місці збирають літачок по частинах. Під'єднує крило до літака. Електрична частина вже під'єднав. Це вже друга розробка інженерів, розповідає конструктор Юрій. Літальний апарат назвали «Рейдер-2». 4 години тримається в повітрі, нальотує за цей час біля 200 кілометрів. Може на борт взяти достатньо вантажу. Зараз працюємо над тим, щоб не глушився GNSS-приймач.
Тоді можна буде запускати його по місії навіть в бойових умовах під час роботи, активної роботи машин РЕП. Апарат зроблений з міцного пластику та має 4 електродвигуни, через що летить не дуже гучно. Настільки тут зміцнена передня кромка, що при невеличкому, скажімо, кращі по дереву, він може його зламати. Розробники кажуть, його можна обладнати кількома камерами, а щоб навчитись керувати, треба близько 10 днів тренувань. Основна курсова камера знаходиться на носі. Ця камера досить добре бачить в пізніх сутінках, тобто практично вже майже ніч. Оператор, коли прилітає і знімає окуляри, то йому здасться, що він літав в день, а прийшла ніч. Запускають безпілотника з рук. Керувати літальним апаратом можна через монітор та через спеціальні FPV-окуляри. Наскільки легко керувати машиною? От комусь важко, комусь легко, який вміє. Тут так само. Поставив нові пропелери, то поведінка трохи помінялася, але що, політ нормальний. За один політ безпілотник може здолати до 200 кілометрів. Оператори бачать усе в онлайн-режимі, що є перевагою для розвідників. Паралельно відбувається і відеозапис польоту. То ми все одно, навіть якщо ми його втратили, ми вже отримали те, що потрібно. Да? Ми отримали, побачили картинку, ми там побачили, де стоїть БТР, чи там де ВОП, чи РОП, чи там розміщення сил, жива сила їхня. Виїздили і на зону зіткнення самі, і на прикордонні райони, тобто випробували. Літак може бути як розвідником, так і нести вибухівку. Нині конструктори працюють над тим, щоб підіймати в повітря більше 5 кілограмів боєприпасів і радіообладнання. Випробовують системи зв'язку і наведення цілі. Польотом залишились задоволені. Сіли добре, м'яко, без всяких пошкоджень і так далі. Ну, в траві по-іншому і не буває практично. Ще треба трохи підналаштувати під регулятор і можна в бій. Поки що луцькі розробники виробили кілька прототипів. Кажуть, за теперішніх можливостей здатні випускати півсотні безпілотників для Збройних сил в місяць. Якщо знайдуть додаткове фінансування, ця кількість зросте в рази. Тетяна Білка, Волинська область, 5 канал. Померла королева рок-н-ролу Тіна Тернер. Їй було 83. Тривалий час співачка боролася із раком кишківника та нирковою недостатністю. У вічність відійшла у своєму будинку в Швейцарії, де вона жила понад 10 років. Справжнє ім'я артистки Анна Мей Балок. Псевдонім Тіна Тернер їй дав майбутній чоловік-музикант Айк Тернер, до гурту якого вона приєдналася наприкінці 50-х. Разом вони здобули шалену популярність. Утім, чоловік бив Тіну, тож після 16 років шлюбу вона пішла від нього і згодом почала сольну кар'єру. Серед її найвідоміших пісень – «Private Dancer» та хіт «Simply the Best». За життя співачка продала понад 100 мільйонів платівок і удостоїлася 8 Греммі. Вона потрапила до книги рекордів Гіннеса за виступ перед найбільшою аудиторією – понад 184 тисячі людей. Ім'я Тіни Тернер записане у залі слави рок-н-ролу. 2021-го співачка заявила про завершення кар'єри і попрощалася із фанатами у документальній стрічці «Тіна».